Кабінет міністрів розподілив 6,5 мільярдів гривень за програмою розвитку озброєння та військової техніки для української армії на 2017 рік. Також з випуску ви дізнаєтесь, які кошти цьогоріч витратять на зброю для нашої армії. У скільки обійдеться ремонт гетьмана Сагайдачного? Чи потрібен повітряним силам новий літак Ан-178? Коли українські воїни отримують полегшені берці? Яку бронемашину презентували зброярі Азербайджану? Та чим американці посилили країни НАТО в Європі? Історія створення цього підприємства почалась 100 років тому. Виробник скла та оптики з часом освоїв випуск електронних оптичних приладів. Зараз вони встановлюються на більшість військової техніки, яка виробляється чи модернізується в Україні. Тож наш журналіст Юрій Стоянський вирішив детальніше дізнатися про діяльність заводу. Ізюмською оптикою та приладами оснащено протитанкові ракетні комплекси «Стугна-П» і «Корсар», «БТР-3», «БТР-4» і «Дозор», танки «Булат» і «Оплот», бронекатери проекту «Грюза-М» і експортні зразки. Виготовляють під Харковом також оптику для розвідки сил спеціальних операцій авіації, центрів управління космічними польотами. Остання розробка – це всім відомий на устах зараз «Корсар». От приціл наведення, ПКН. 1ПН-22 – это все делается для БМП, БМП-2, под Житомирский бронетанковый завод. Прицелы для танков, прицел, управление ракетой. И сейчас мы разрабатываем шарик, где будет установлен этот лазерный канал управления ракетой до 7 километров. Найновіша розробка для армії – оптико-електронний прилад ОЕП-ВМ, якими планують оснащувати вітчизняні бронетранспортери «Дозор-Б». Нові ОЕПи до панцирників виготовляють з функцією нічного бачення у фоновому режимі, відеокамерою і далекоміром. Вони використовуються для сканування обстановки на полі бою в режимі реального часу. Визначають відстань до цілі і теплове випромінювання об'єктів на відстані 5 кілометрів. Перед виготовленням всі оптичні прибори проходять опрацювання у конструкторському бюро. На данный момент мы занимаемся оптико-прицельной станцией, куда входит тепловизор, дальномер, ТВ-каналы и блок лазерного канала управления. Эта станция может устанавливаться как на беспилотники, как на вертолет. У цьому цеху виробляють металеві корпуси для військової оптики. Згодом з деталей збирають готовий виріб. Далі випробовують у бару і термокамерах при температурі від мінус 40 до плюс 50 градусів. Визначають його водонепроникність, стійкість до вібрації, пилу, туману морської води. Зараз у нас мінус 40 в камері стоять ізделія. Це підприємство унікальне своїм замкнутим циклом виробництва і особливістю скловаріння. Горшкова піч, в якій вариться шихта, може розігріватись до температури більше 2000 градусів за Цельсієм. Є у нас тут вот, показано ручне управління. Це показано, що горить у нас з вами лівая горілка. Стекло типу К8, кронове стекло. Без нього, без цього стекла, ні єдиний смотровий прибор у нас не випускають. Після отримання технічного завдання з конструкторського бюро починається процес варіння, нарізка скла та його полірування. Деталі, з яких збирають мікроскопи, знаходяться поруч з оптикою для військової авіа та бронетехніки. Робота виконується з ювелірною точністю. Це для смотрових приборів ТНПО-160, ТНПО-115, ТНПО-168В. Всі смотрові прибори, які применяються в бронетанковій техніці. Також в Ізюмському заводі виготовляють скляні деталі по технічному замовленню. Де буде встановлено цю оптику, можуть не знати і самі виробники. Мені таку тайну не розказує Запорізький Моторсіч. Тому для чого вони використовують? Наше діло зробити. Приладобудівне підприємство, що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», може виготовляти понад 250 марок оптичного скла. Це і різнокольорові, різнорозмірні, безбарвні, особливо волоконні, лазерні, молочні, фотохромні, з високим коефіцієнтом заломлення та пропускання світла, скляні та керамічні деталі будь-якої складності. У всьому світі лише 6 країн, котрі мають підприємства, що виготовляють оптичне скло. От така відносно недавно ми осваювали систему автоматичного управління горшковою печі. По сути дела, уникальная в Украине, потому что только в Украине у нас такая печь есть, и в принципе в мире, потому что достаточно сложный процесс. Крім повного забезпечення оптикою вітчизняного оборонно-промислового комплексу, велика частина виробів йде на експорт. Наразі конструктори працюють над досконаленням нового антиблікового покриття оптичних пристроїв та електроніки, що використовуються у протитанкових ракетних комплексах, таких як «Стугна-П», «Курсар» та інших, які здійснюють захоплення та супровід цілі в автоматичному режимі.
В рамках розширення кооперації державного концерну «Укроборонпром» до співпраці залучено понад 350 приватних підприємств малого та середнього бізнесу. Також відбулась ротація 25% керівного складу ключових державних підприємств ВПК. Цим починаємо інформаційний блок зброярської сфери за тиждень. На міжнародній авіакосмічній виставці «Аероіндія-2017», яка проходила 14-18 лютого, українські зброярі показали понад 20 зразків своєї продукції. Зокрема, моделі військово-транспортних літаків Ан-132 та Ан-178, безпілотні літальні апарати «Sparrow» та «UA-Beta», а також систему захисту літальних апаратів, ракети тощо. «Мотор Січ» постачатиме китайській компанії «Авікоптер» турбувальні двигуни АІ-136Т для нового російсько-китайського вантажного вертольота. Машина матиме вантажопідйомність 30 тонн та габарити менші, ніж у Мі-26. Таким чином, агресор через Піднебесну отримуватиме гелікоптери з українськими серцями. 142-й навчально-тренувальний центр Сил спеціальних операцій отримав 4 вертольоти-постановники перешкод Мі-8 ППА та Мі-8 СМВ. Компанія «Артем» здійснила успішні пуски своїх нових 80-мм звинтокрила Мі-8 МСБ, а на озброєння армії прийнято комбінований пристрій викиду та екранно-вихлопний пристрій «Адрос». Столичний суднобудівний завод «Ленінська кузня» виграв тендер на ремонт кораблів Військово-морських сил України. Ремонтні роботи персонал підприємства виконуватиме на базі Ілічівського судноремонтного заводу. Першим відремонтують фрегат «Гетьман Сагайдачний», на який закладено 91 мільйон гривень. Міністр оборони генерал армії Степан Полторак підписав технічні умови на полегшені черевики з високим берцем. Модель типу В матиме більше тканини, мембрану гортекс та підошву з нових сплавів резини. Дослідні випробування обновки пройшли минулого року у 79-й аеромобільній бригаді. Виробництво зразка почнеться весною. Третій рік поспіль волонтери кулінарного цеху з Львівщини передають воїнам АТО сухі борщові набори – солодкі каші, енергетичні батончики і фіточаї. З однієї упаковки сухого борщу за 20 хвилин можна отримати 10 літрів готової страви. За місяць галичани виготовляють 750 таких порцій, а за весь час АТО передали бійцям тони смакоти. Компанія Core Performance продемонструвала рішення для охолодження амуніції солдатів в спекотну погоду. Бачок з термопластика Ice Plate наповнюється водою і кладеться у морозильну камеру. Під час одягання термопакет розташовують між бронежилетом і верхнім шаром одягу. Охолоджує 4 години, а талу воду можна пити. Міністерство оборонної промисловості Азербайджану продемонструвало бронеавтомобіль «Туфан», захист якого відповідає натовському «Станагу» 4569 рівень 3. А оборонне відомство Словенії уклало контракт з австрійською компанією «Клайтнер» на поставку 70 тактичних автомобілів MMV «Сувайве» за майже 6 мільйонів євро. Пожежні Пекіну отримали спеціальні реактивні системи залпового вогню для роботи на великій висоті. Їх оснащено 24 направляючими, які здійснюють пуски на відстані до 300 метрів. Кожна ракета містить 3,6 кг вогнеподавляючої речовини та здатна пробивати армоване скло завтовшки до 2 см. Вартість однієї – 1,24 мільйонів доларів. На італійському суднобудівному підприємстві в місті Мугіано відбулася церемонія нарізки сталі для будівництва першого корабля серії PPA. А командування ВМС Національної гвардії Кіпру ввело до строю патрульний корабель А-620 «Аласія», який став найбільшим їх судном за всю історію. У 70-х він слугував яхтою Султану Оману, а потім служив патрульним, навчальним та гідрографічним судном. До німецького порту Бремерхафен доправили 94 американських військових вертольоти «Чінук», «Апачі» та «Блекхавк». Авіатехніка посилить армії Польщі, Литви, Румунії, Німеччини та інших країн, де розташовані військові бази НАТО. А в Казахстані пілот вертольота Мі-8 МТ здійснив посадку на дорогу, щоб запитати дорогу у водіїв. Управління перспективних дослідницьких проєктів Міноборони США DARPA створило систему SideArm. Під час випробувань за її допомогою вдалося зловити 180-кілограмовий дрон «Фюрі» від компанії Lockheed Martin. Система може встановлюватися на кораблі, субмарини та авто. Зараз на київському авіаційному заводі «Авіант» проходить збирання 6 близькомагістральних транспортників Ан-178. Наказ про реалізацію проєкту було підписано 7 років тому, а 16 квітня 2015-го відбулося викочування літака. Що було далі, знає журналіст Павло Ковальчук. 16 квітня 2015-го світ вперше побачив новий український Ан-178. А вже менше ніж за місяць, 7 травня, він здійнявся у небо.
Враження дуже хороші, літак показав себе досить надійним. Перевіривши різні режими, ми зрозуміли, що машина впевнено почуває себе у повітрі. Мені здається, що у літака велике майбутнє. За тестовим польотом слідкували не лише журналісти та сотні відеокамер, а й іноземні інвестори. В той же день Азербайджан підписав контракт на постачання 10 машин. Китайці ж запропонували спільне виробництво цієї моделі. Далі були виставки в Парижі та Дубаї, берлінське авіашоу та салон Фарборо у Великобританії. Ан-178 зацікавив компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудовської Аравії, Алжиру, Казахстану і ряду країн Африки. Також інтерес проявили Збройні сили Іраку, яким не вистачає універсального транспортного літака для перекидання вантажів та військ. Двигателі здесь наші українські, D436-148FM, в честь Федора Михайловича Муравченка, так, которые здесь они более повышенной мощности. Они стоят здесь. Так что все проектные работы выполнены у нас полностью в электронном виде. На этот самолет у нас не было выпущено ни одного чертежа. Розробка апарату розпочалася на держпідприємстві «Антонов» у 2010 році. Він покликаний замінити військово-транспортні літаки попереднього покоління Ан-12, Ан-26 та Ан-32. До того ж, більшість основних елементів літака – українського виробництва. Майже повністю вдалося відшукати заміну російським комплектуючим. Основная задача самолета – перевозить грузы, конечно. Основной максимальный груз его в гражданском исполнении – это 16 тонн. Он может перевозить на расстояние до 3000 километров. Ан-178 дещо відрізняється від інших моделей Антонова. Літак збудований за аеродинамічною схемою високоплан, оснащений задніми вантажними дверима та рампою. Льотно-технічні характеристики машини значно кращі від його далекого родича Ан-12. Також 178-й має сучасну вдосконалену систему керування. За рахунок новітніх комп'ютерних систем виключаються будь-які помилки при пілотуванні. Очень важно, що самоліт має герметичну кабіну. Он полностью заменяет Ан-12, но там кабина не герметичная. Очень важно, что самолет оснащен современным цифровым комплексом, цифровой кабиной. И очень важно то, что самолет может взлетать и садиться на грунтовые аэродромы. Серед конкурентів українського «Залізного птаха» варто виділити китайський «Шанак Сію-8» та бразильський «Ембраєр КС-390». Перший являє собою розвиток ще радянського Ан-12. Проект бразильського ж транспортника на даний час взагалі заморожений через скрутну економічну ситуацію в країні. Український літак набирає найбільшу висоту, у швидкості значно випереджає китайця і лише трохи відстає від бразильця. Проте Антонов поступається своїм конкурентам у вантажопідйомності. Найкращою практичною дальністю польоту володіє Ю-8. За ним слідом йде 178-й, і від двійки лідерів суттєво відстає КС-390. Приємно дивує ціна українського літака. Як для машини, розробленої в 21-му столітті, вона є доволі низькою – від 45 мільйонів доларів. Попри інтерес до новинки, замовлення на цей літак від Міноборони України ще не надходило. Експерти вважають, що в даний час купівля Ан-178 для потреб армії буде радше комерційним ходом для просування машини на зовнішні ринки. Існуюча на сьогоднішній день модифікація літака Ан-178 не призначена для виконання повного спектра завдань, які можуть поставити військові. При цьому наявний парк військово-транспортних літаків типу Ан-26 за умови модернізації здатний виконувати свої завдання до 2025 року. На базі Ан-178 необхідно буде розробляти спеціалізований військовий літак, який може повністю задовольнити військових і замінити Ан-26 і частково Іл-76 вже після 2020 року. Восени 2015-го Антонов оголосив народний конкурс на назву для нового літака. Тоді лідером голосування став варіант Степан Бандера. Одіозний російський чиновник Дмитро Рогозін відразу опублікував гнівний пост з цього приводу у соцмережі. А брехливий Віталій Чуркін пішов навіть далі, виступив із заявою на Радбезі ООН. Шокує з'явившееся на днях сообщение, що новий український воєнно-транспортний самоліт може бути названий іменем нацистського прихвостня Бандери. Інтересно, будуть ли на ньому рисувати свастику. На держпідприємстві Антонов розповіли, що назва літака так і залишиться – Ан-178, а заяви росіян розцінили радше як подарунок. Після цих повідомлень відвідуваність сайту держпідприємства Антонов значно зросла. Відео з Ан-178 переглянули тисячі інтернет-користувачів. А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про військові ліхтарі та кращі зброярські компанії світу. Дочекайтесь!